В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні завершується. Про це повідомив директор комунального підприємства «Архбудпроєктування» Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. За його словами, у 2019 році депутати облради на пленарному засіданні виділили 5 мільйонів 170 тисяч гривень на ремонт. Як виглядає відремонтоване відділення, бачила Тетяна Ворожцова. Теплі кольори, світлі палати та сучасне обладнання – так зараз виглядає відремонтоване гематологічне відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні. Криша перекрита, отоплення. Дах перекрито, опалення, навіть зволоження є. Збудовано спеціальний бокс, асептичний з позитивною вентиляцією, де ми плануємо лікувати найскладніших пацієнтів. Зроблені блоки у нас у відділенні, збудовані на блочній системі, на 2-3 палати, окремий туалет і душова кабіна. За проєктом у відремонтованому відділенні передбачено блок інтенсивної терапії, окрема кухня, кімната для навчання, а також кімната, де відбуватимуться зустрічі з батьками. Зараз у відділенні гематології перебуває 7 онкохворих дітей. 5 з них отримують підтримуючу терапію амбулаторно. Умови перебування у гематологічному відділенні батьків пацієнтів не задовольняли, каже ініціаторка ремонту відділення Олександра Наухова. 2 роки назад ми перебували на лікуванні з дитиною. Звичайно, умови були важкі, але дякуємо, що звернули на нас увагу, виділили кошти, зараз робиться ремонт в відділенні. І надіємося, що дітки, які зараз перебувають на лікуванні, будуть мати відповідне лікування і умови. Це окреме відділення, є окремо палати, санвузли, буде кімната для дітей, де вони зможуть перебувати, ігрова кімната, де батьки можуть з дітками бути. Загальна вартість капітального ремонту разом із новим обладнанням – понад 10 мільйонів гривень. Частину з них освоїли у 2018 році, каже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Федів. Загальна вартість будівельних робіт згідно проєктно-кошторисної документації – 8,5 мільйонів та ще плюс оснащення обладнання. І в цілому це 10,5 мільйонів гривень. У 2018 році було освоєно 4,8 мільйона гривень на будівельні роботи і 643 тисячі на закупівлю обладнання. Сюди входила закупівля дихальної апаратури та побутової техніки для відділення. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести – це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах – це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. За словами Володимира Сельського, за 3 місяці ремонт у відділенні планують закінчити. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. Електропостачання відновлено у всіх населених пунктах області. Такі дані наводить заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. Нагадаю, більше 200 населених пунктів Хмельниччини внаслідок сильного вітру були знеструмлені у понеділок 11 березня. Протягом 2 днів велися роботи з відновлення електропостачання. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, навчання в Мацьковецькій школі 1-2 ступеню відновиться у четвер 14 березня. За його словами, підрядники, працівники Хмельницького приватного підприємства «Будлайф» обіцяли за сьогодні закінчити перекриття частини даху школи, яку, нагадаю, в неділю 10 березня знесло швальним вітром. Сільський голова каже, жодної скарги від батьків чи вчителів на призупинення навчання ні він, ні виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцал не отримували ні письмово, ні усно. Як учні наздоганятимуть навчальну програму у школі, поки не вирішили. Електронні квитки та встановлення валідаторів у комунальному транспорті планують запровадити до кінця року в обласному центрі. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, такі нововведення не повинні спричинити незручності для пасажирів та водіїв.
Ми не передбачаємо, що буде якась незручність для пасажира. Буде не менше 3-4 стояти валідатори. Тобто людина навіть і зможе передати карточку для того, щоб там сусід міг теж просканувати її. Можливо, десь під час такого великого навантаження і будуть якісь трошечки незручності. Але ми ж пережили той час, коли стояли стаціонарні, звичайні, прості механічні компостери і не було ніяких проблем. Впровадження електронних квитків дозволить визначити реальний розмір дотацій з місцевого бюджету. Їх розподілятимуть чітко на конкретну кількість поїздок кожного пасажира, каже директор електротрансу. Платні пасажири, вони будуть поповнювати свою карточку і, відповідно, через термінали, які будуть стояти щонайменше, напевно, 3-4 в тролейбусі чи в автобусі. Пільговики, вони будуть мати спеціальні карточки з фотографіями, де вони, провівши через термінал, в нього буде списувати одну поїздку. З безбілетниками боротимуться контролери, які матимуть пристрій для перевірки оплати проїзду з картки. Ті, хто її не матиме, зможуть придбати у водія разовий квиток на проїзд у громадському транспорті. Нагадаю, до кінця тижня у місті рахуватимуть пільгових пасажирів у міському комунальному транспорті для визначення коефіцієнту співвідношення платних і пільгових пасажирів. 50 учасників віком до 10 років сьогодні змагаються на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання. Проводяться такі технічні змагання раз у рік, а переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Більше розповість Світлана Поробок. Перше завдання – учасники обласного технічного конкурсу теоретичне. Гуртківці віком до 10 років мають відповісти на 10 питань про моделювання. Учасники виконують три завдання – теоретичне та два практичних. На кожне дається одна година. І за сумою набраних оцінок в кожному завданні троє суддів визначатимуть переможців. Перше практичне завдання – виготовлення паперової моделі авто за наданою розгорткою з аркушу А4. Деталі треба вирізати, зібрати та склеїти машину. Практика оцінюється за точність, тому що дітки вирізують з паперу, це і правильність ізгинання, і склеювання. Головний суддя конкурсу, майстер спорту міжнародного класу з автомоделювання та керівник гуртка Михайло Штивко показує паперові моделі своїх вихованців. Паперова модель є початком великої технічної творчості. Спочатку робиш з папера, акуратно, потім до нього додаєш раму, на якій знаходиться моторчик, знаходиться колеса, вже робиш зовсім інакше, не паперові, робиш такі от колеса, одягаєш на них гумку, ми беремо напалічники, натягуємо. От. І це вже є спортивною моделлю. Уже ці моделі приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Оця кордова паперова модель вантажівки здатна розвинути швидкість за 50 км за годину. А кордова модель гоночного автомобіля, з якою Михайло Штивко переміг на чемпіонаті України та виконав норматив майстра-міжнародника, розганяється до 240 км за годину. Та починають усі автомоделісти з паперу, каже керівник автомодельного гуртка з Нетішина, вихованці якої 2 роки поспіль перемагають на обласних конкурсах. Це перші кроки дитини до пізнання світу техніки, ознайомлення з елементами геометрії. Діти вчаться, по-перше, читати розгортку, тобто вони вже розуміють, напротяг, як проходили рік, знають, де їм вирізати, де їм зігнути і де склеїти, щоб утримати об'ємну паперову модель. За словами Любови Біланової, сьогодні в конкурсі беруть участь гуртківці, які перемогли разом зі своїми батьками на технічному родинному змаганні в Нетішині. Це Мар'ян Новік і Максим Кухарук. Наш Мар'ян на родинний конкурс прийшов з татом. Мар'ян переміг в своєму технічному завданні, а в технічному завданні тато не переміг. Він взагалі по вікові другий клас був в тому році, в цьому третій клас, але він не уступає дітям 10 рочків старшої. Третє завдання – скласти і склеїти з наданих геометричних фігур аплікацію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті, офіційній сторінці у Фейсбук чи каналі YouTube. Побачимось!